Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 2 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события на 128-й день героического сопротивления Украины, украинского народа, украинских вооруженных сил и всего свободного цивилизованного мира российскому фашизму. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На ваши экраны режиссера периодически выводят номер телефона +3 8067 63 46 130. Вы можете присоединяться к нам абсолютно бесплатно по Вайберу, либо по скайпу, адрес которого вы также видите на ваших экранах, atr.tv. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Если вдруг вы не успели посмотреть в прямом эфире, заходите на наш YouTube-канал, смотрите нас там и не забывайте ставить лайки. Это крайне важная поддержка для Первого крымско-татарского. Таким образом, больше людей смогут увидеть наши новости и программы, которые непосредственно касаются временно оккупированного полуострова Крым. Этот блок я бы хотела начать со следующих новостей. В результате российского ракетного удара сегодня в ПГТ Сергеевка Белгород-Днестровского района в Одесской области погиб 21 человек, среди которых 1 ребенок. Об этом сообщил спикер Одесской ОВА Сергей Братчук в эфире телемарафона. Он сказал, что количество погибших возросло до 21, среди жертв мальчик 12 лет. По его словам, количество пострадавших не увеличилось. В то же время в ГСЧС не подтвердили заявление Братчука о 21 погибшем. По последним данным, спасатели от ракетных ударов по Одещине погибло 20 человек, 1 человека ищут. Перед этим ГСЧС сообщила о 20 погибших в Сергееве, из них 16 погибших в доме, еще 4 на базе отдыха. У Путина уже не отреагировали на обстрел Одесской области. Там, как обычно, врут и говорят, что они не стреляют по гражданским объектам. Прокомментировал пресс-секретарь Путина Песков, цитирую: «Я хочу вам еще раз напомнить слова президента и главнокомандующего РФ о том, что вооруженные силы Российской Федерации в ходе специальные военные операции не работают по гражданским целям и гражданской инфраструктуре». Конец цитаты. Я напомню, что совсем недавно на полях саммита Североатлантического альянса министр иностранных дел Великобритании Лиз Трасс, ссылаясь на данные разведки Ми-6, сообщила, что Путин лично отдал приказ стрелять по гражданским объектам. С нами сейчас на прямой связи Олег Саакян, политолог, співзасновник національної платформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію». Пане Олеже, вітаємо вас. Ассаляму алейкум. Вітаю, радий бачити і чути. Пане Олеже, я, на жаль, вас не чую. Давайте попробуем еще раз. Вітаю. А зараз чутно? Нет, не слышно, к сожалению. Я так понимаю, небольшие технические неполадки у нас. Пане Олеже. Я вас чую чудово. О, да, вот сейчас я вас слышу. Вітаю. Ну, тоді я повторю, я також радий вас бачити и чути. Взаимно. Пане Олеже, вот вы слышали новости, которые я зачитала. Российские оккупанты продолжают бить по гражданским объектам и убивать украинцев, продолжают геноцид украинского народа. Это их тактика, стратегия или просто бьют наобум? Как вы это прокомментируете? Це не тактика і не стратегія, це модель поведінки. Вони так діяли і діють завжди. Залякування є одним з ключових інструментів російської експансії. І завжди було. І зараз, і 100 років тому, і 200 років тому, в усіх війнах Російської Федерації, Радянського Союзу, до Російської імперії, і доходячи до глибокої античності, нас ще свого часу Геродот попереджав. Він на своїх картах назвав території, на яких сьогодні знаходиться Росія і навіть частково Білорусь. Він написав, що там водяться андрофаги. Андрофаги з грецькою – це людоїди. Ну от ми бачимо, що як 2000 років тому нелюдами були, так нелюдами і залишилися. А далі це вже буде упаковуватись в стратегію, в тактику, в шантаж, в різні абсолютно методики і механізми. Але зрештою коріння цього лежить в одному. Вони вважають це нормальним. Вони вважають це прийнятним. І як Путін, так і той, хто конкретно натискає кнопку, запускаючи ракету. І між цим цілий ланцюжок людей, які виконують цей наказ, засовуючи свою совість глибоко кудись далеко, якщо вона навіть в них прокидається. Тому, на жаль, до останнього дня війни
це не закінчиться. Росія буде і далі діяти в тому ж річчі. Ну а нет ли у вас ощущения, что в последнее время ракетные удары со стороны России, они интенсифицировались, в особенности на фоне проведения успешных операций вооруженными силами Украины? И даже если вспомнить последние удары по газодобывающим вышкам Черноморнефтегаза в Черном море. И вот вчера хорошая новость прошла о том, что российские оккупанты просто убежали с острова Змеиный. Ну, я би не сказав, що стало більше ударів. Їх приблизно та сама кількість, можна подивитися, просто вони їх роблять кучніше. Якщо раніше відправляли по одній-дві ракети на певний об'єкт, то зараз вони вистрілюють зазвичай залпом і летять вони гуртом по декілька ракет в один населений пункт, наприклад, або в низку населених пунктів, але однією зграєю. Це робиться через те, що наша протиповітряна оборона все ж таки існує на, скажімо, на подив ворогу і друзям. Вона максимально ефективно себе проявляє в тих обмежених ресурсно обставинах, в яких вона опинилася, і збиває частину, принаймні, ракет, які пускаються по Україні. Тому вони просто інтенсифікували запуск, скажімо, от саме залпами для того, щоб обходити українську протиракетну оборону, яка частину з тих ракет зіб'є, і для того, щоб зрештою вражати цілі. Те, що вони їх підганяють по певні візити, певні зустрічі, або після наших вдалих воєнних операцій, ну, вони так діяли завжди, і всі 8 років війни можемо побачити, що тільки готуються зустрічі, вони одразу ж інтенсифікують гучність війни. Як тільки готується якийсь візит, одразу ж. Як тільки якийсь контрнаступ з боку України і вдалась якась операція, або якісь негаразди всередині Росії, які треба заглушити, вони одразу ж починають гатити з усіх стволів просто для того, щоб цією канонадою заглушити інший інфопривід. Да, скажите, вот насколько решения, которые были приняты недавно на саммите Североатлантического альянса, если уж мы подводим итоги этой недели, вот раздразили российских оккупантов, насколько то решение альянса относительно того, чтобы признать Россию главной угрозой НАТО, является вот таким раздразительным фактором для РФ? Ні, ну, звісно, це їх непокоїть, звісно, це викликає в них роздратованість, ну, але вони стали на цей ганебний шлях, або ганебну тропу. І вони по ній будуть іти. Далі буде ще більше. Далі ще більше прийдеться робити хорошу міну при поганій грі, розповідати. Так, в нас ніби проблем зі Швецією і Фінляндією не було, хай собі йдуть в НАТО, якщо хочуть. Пам'ятаємо, як до цього істерики, які були в Кремлі, щоб НАТО вшивалося до кордонів 96-го року, і навіть вийшло з тих країн, в які воно прийняли з 96-го року, від часів там розпаду Радянського Союзу тощо. А не дай Боже, Україні хтось якусь зброю дасть, будуть наносити удари по центрах забезпечення. І, наприклад, та ж сама Чехія вже Україні поставила і танки, і багато чого іншого хорошого. І що? Прийшлося вмитися і робити вигляд, що нічого такого не трапилося. Якщо Україна, не дай Боже, буде там бити по кораблях російських, центри прийняття рішень будуть знищені. Ну, де крейсер Москва? І періодично туди підводну флотилію, до нього відправляються то буксири, то катери, то десантні кораблі. А нещодавно біля Зміїного ще і запросив посадку, за висловами нашого південного командування, російський гелікоптер на борту Москви. Ну нічого, вони ж прапор Росії на дно спускали, от вони, судячи всього, туди поближче до Москви. Який же флагман без прапору? Треба, щоб прапор на ньому висів. І таке буде продовжувати ще. Росія, звісно, буде отримувати і далі приводи для ганебності і приниження, і нікуди від цього їм не дітися. Вони розпочали цю війну, вони виступили проти всього цивілізованого світу. Вони вирішили нав'язати порядок денний з відсталістю в 100-200 років і розповісти, що вони щось можуть і вони комусь покажуть тощо. В результаті себе виставляють посміховиськом, починаючи від своїх піарних. Вот та война, которую начала Россия, это для нее уже необратимый процесс? То есть назад для нее пути уже нет? То есть она будет идти до конца? Или же на каком-то этапе задействовать, возможно, свою агентуру на Западе? Она попытается все-таки вот начать какой-то переговорный процесс, когда будет понимать, что все, король голый? Звісно, буде намагатися, але це питання фіксації, скажімо, певних тактичних здобутків, які вони захочуть зробити. Ну, але Україна на це не готова, і Захід на це не готовий, тому що це буде перегрупування зусиль. Тому таких шансів в них доволі мало, хоча ризики цього залишаються, і тут це робота для нашої дипломатії,
для наших партнерів і для наших спецслужб, зокрема. Тому, звісно, ризики є, але це не альфа-сценарій. Більш того, Росія не звідки зазвичай не йшла ніколи, і конфлікти вона завершувати не вміє. Будь-які виходи з війн, а війни для Росії майже завжди були невдалими. Перелічити вдалі війни в історії Росії взагалі дуже складно, а кримські кампанії взагалі жодної вдалої не було. Ця війна часто проводять паралелі або з російсько-фінською війною зимовою, яка для них ганебною в результаті стала, або з російсько-японською війною, яка ще більш ганебна. Вони по багатьох параметрах дуже схожі. І в цьому розрізі, звісно, в Росії задньої нема, тому що у випадку відмови від продовження конфлікту, конфлікт виступає таким собі інструментом експорту соціального напруження назовні з Росії і убезпечує режим від дестабілізації всередині. У випадку завершення воєнної кампанії Росію, як і до того, і після російсько-фінської, російсько-японської війни, Росію очікують дуже серйозні внутрішні політичні трансформації. М'яко кажучи, політична криза – це найменше з негативних сценаріїв, які може очікувати кремлівських мешканців. Тому я думаю, що вони в реальності завершення війни не захочуть. Тільки максимум може для перегрупування намагатися пролобіювати вигідне для себе перемир'я. Вчера наверняка вы видели заявление, значит, российского внешнеполитического этого дипломата Лаврова. Он сказал, что уже опускается железный занавес с Европейским Союзом. Вот что означает это заявление, и как вы думаете, это так действительно, учитывая, что ЕС-то продолжает покупать газ у России, они до сих пор не договорились относительно эмбарго на российский газ, и вот сейчас 7-й пакет санкций готовят, говорят об эмбарго на золото, но тоже не точно. Ну, знаєте, тут раз згадався анекдот, коли там рибку спіймали, два бажання росіян, не бажання України, це росіян говорять, а можна так, щоб всіх українців з Росії видворити, а потім такий паркан, 7-метровий, той самий залізний занавіс. Українці потім кажуть, точно всі українці поїхали, а точно паркан такий дебелий. Ну тоді заливай бетоном. От і в цьому випадку з залізним занавісом приблизно така ситуація. Просто в певний момент буде сказано, ну а тепер заливайте бетоном. Причому я не певен, що сам Лавров цього не скаже, тому що так, як він перевзувався в повітрі і сказали, що дипломат російський, там дипломатичного вже нема. Потрібно розуміти, що в Росії дипломатична служба, вона на військових рейках стоїть. І вона скоріше користується дипломатичними інструментами. Вона має дипломатичні знання, там шалена школа дипломатії, дуже сильна. Але вони, перш за все, послуговуються спецслужбійськими методами. І саме для цього використовують свої дипломатичні знання. Тому і брешуть те, що неможливо для дипломатів виявити. Тому вони продовжують, скажімо, агресивні спецоперації, інформаційно-психологічні операції. Вони стали таким собі департаментом зовнішньополітичної пропаганди в Росії. І в цих обставинах, звісно, ці слова про залізний занавіс – це просто намагання перехопити порядок денний і зробити якусь хорошу міну в цій грі. Чи буде Захід далі посилювати санкції? Буде. Чи золото зараз підпаде? Не факт. Тому що і по газу, і по золоту, по інших елементах, таких важливих, скажімо, компонентах світової енергетичної безпеки, фінансової безпеки, важливо не вдарити по собі сильніше, ніж по ворогу. Як би нам би не хотілося, щоб зараз Росію зусюди викинули і вдарили з усією потужністю, але тим не менше, подекуди взаємозалежності можуть бути асиметричними. І навіть від того ж газу Європа залежна більше, ніж сама Росія, з точки зору своєї безпеки. Ну а как тогда победить эту войну? Потому что если Россия выпускает залпом в день 150 миллионов долларов, да, но зарабатывает в день от газа 1 миллиард долларов, то есть это абсолютно несоизмеримые цифры. Є два моменти. Перший – це те, що Європа мінімізує купівлю російського газу максимально можливими темпами і навіть робить відстрочку, відтермінування переходу на зелену економіку, розконсервовує вугільні ТЕЦ, не зупиняє ті, які були ТЕЦ, відмовляється від призупинення ядерних енергоблоків, які планувалися до зупинки. І зрештою, вже в червні місяці, от вчорашня аналітика була, я в себе навіть її публікував, графік, по експорту, верніше, давайте так, по імпорту газу в Європу Сполучені Штати, як джерело походження газу, обігнали Росію. Так. В червні місяці вперше більше газу було закуплено в Сполучених Штатах зрідженого, ніж доставлено газопроводами на терени Європи і Росії. І це дуже важливий момент. Друге, що зараз робить Європа,
Це готує нормативну правову базу і вже подекуди реалізовує. Навіть в Німеччині, зараз Австрія готується. Це конфісковувати у Росії газосховища на теренах Європи, які належать російським компаніям, в які Росія не закачує зараз газ, чим створює ризики і виклики для енергетичної безпеки Європи. Вони просто їх конфісковують і будуть туди консервувати під землю газ неросійського походження і готувати собі запаси на зиму. Тому що, зрештою, мінімізація має дійти до того рівня, коли Європі не боляче відмовитися від російського газу, і на цих рейках стоять. А друге, з приводу цифр. Це дуже просто. Якби в Росії були тільки видатки на війну і не було б жодних інших видатків, так видається, що нібито вони можуть вічно продовжувати війну, тому що стільки грошей отримують. Але якщо ми подивимося зведений бюджет і подивимося в цілому видатки бюджет, то ми зрозуміємо, що ті гроші, які отримує зараз Росія, так, вони шалені, але їх недостатньо для забезпечення всіх видатків. А воєнні видатки в такому розмірі 150 мільйонів на день, як сказали, по залпах, а деякі дні навіть більше було, до півмільярда доходило. Це середня цифра зведена на кожен день війни, а плюс ще додамо в цілому видатки, і там цифра виходить до $500 мільйона по деяких оцінках, але плюс-мінус нехай 300-400 мільйонів навіть. Це ж додаткові видатки до тих, що існували, а в Росії ж бюджет існував і до того, і є пенсіонери, є інфраструктура, є експорт, який накрився мідним тазом, є падіння виробництва автомобілів на 96%, є галузь авіа, яка просто зупинилася, є експорт по нафті, який на сьогодні вже обрізаний 10% на 30%, а буде до кінця року обрізаний на 60-70%. Є багато інших сфер, які повністю вмерли як явище, доходячи до IT-індустрії, до паперового виробництва тари для соків. Пам'ятаємо нещодавню інформацію про те, що запросили навіть змінювати тару для дитячого харчування, тому що просто її немає. Все це б'є і все це потребує грошей. Падіння економіки в цьому місяці в Росії за результатами червня збільшилось в 1,5 рази. ВВП впало за місяць на 4,5%, якщо не помиляюся. І це ще при тому, що в Росії ще є певний жирок, який вони палять, а палять вони його шаленими темпами для того, щоб утримати ситуацію до Дня єдиних виборів, який вересня. Да, і от пройдуть ці губернаторські вибори, після чого впродовж буквально декількох тижнів росіяни відчують всі прелісті того, що таке міжнародні санкції, які введені по Росії. Там и в результате вот на что мы рассчитываем, что российский народ поднимется и будет какой-то, возможно, переворот, революция, возможно, дворцовый переворот. Вот что мы ждем в результате эффективности санкций? Боже збав на це очікувати. Не підніметься. Підніметься в останній момент. Ми розраховуємо на інше. На те, що ресурсів буде обмаль, прийдеться затикати різні дірки. Це буде викликати напруження в суспільстві, потреби більших репресій з боку влади. Ви ж розумієте, от перший момент, на який в яку виделку потрапляє путінський режим. Якщо люди виходять протестувати не проти війни, не за зміну Путіна, а за те, що, наприклад, тарифи не можуть оплатити по певному економічному або соціальному питанню, є спокуса перенаправити весь цей протест на когось з керманичів економічного блоку і сказати: боярі погані, а президент в даному випадку, а цар хороший. І тоді у людей створюється прецедент того, що вони вуличним протестом добилися свого. І завтра вони вийдуть по наступній темі. Потім вийдуть ще по наступній темі. І нібито цар не під ударом, але вже за декілька кроків вийдуть і по його душу. Тому що народ розправить плечі. Інший варіант – це розігнати одразу цих людей. І це може тоді ще більше спровокувати проблем. Тому що люди будуть вважати, що їх розігнали несправедливо. Вони ж не виходили проти війни, вони ж не виходили проти Путіна, а вони виходили проти умовного Кирієнка або когось там з внутрішньополітичного блоку або економічного блоку. А їх цар розігнав, не захистив проти поганих бояр. Тоді цей міф відмивається. Це перше, на що можна розраховувати. Друге – це колапс системи управління. Якщо у вас проблем накопичується більше, ніж ви здатні вирішити, а російська машина управлінська, вона не поворотка, вона архаїчна достатньо, і вона дуже корумпована і пов'язана круговою порукою всередині. Відповідно, вона не може динамічно реагувати на серйозні виклики. Якщо вона почне складатися як паперовий будиночок, для нас це буде лише чудово. Третє. Гроші режиму потрібні для забезпечення репресивного апарату. Якщо грошей буде обмаль, прийдеться різати і там. А якщо почати різати репресивний апарат,
то там криється одна з голок цього велика невмирущого кремлівського. І, відповідно, це так само може викликати серйозні проблеми. Тобто, точок, куди це б'є, їх багато, але ну точно не те, що люди вийдуть проти царя або люди вийдуть проти війни. На це сподіватися. Дякую вам дуже, пане Олеже. Чохсагол на наше время і підключились к нам в ефір. Слава Україні! Героям слава! Олег Саакян був з нами на прямому зв'язку. Політолог, співзасновник національної платформи «Діалог про мир та безпечную реинтеграцию». Как мы отмечали выше, Европейский Союз начал работу над следующим 7-м пакетом санкций, в рамках которого, в частности, может быть введено эмбарго на импорт золота из России. Об этом сообщило издание Bloomberg, ссылаясь на информированных собеседников о том, что ЕС может ввести эмбарго на российское золото. Также говорилось и ранее. Но о подготовке нового пакета санкций СМИ пока не сообщали. Кроме санкций против золота из РФ, Брюссель работает преимущественно над механизмами противодействия уклонению уже существующим санкциям и их корректировке, а также расширению сферы действия действующих ограничений, прежде всего в сфере высоких технологий и индивидуальных санкций. ЕС вместе с союзниками работают над путями определения активов подсанкционных российских чиновников и олигархов, а некоторые государства-члены пытаются решить проблему расходов на содержание замороженной дорогой недвижимости и транспортных средств. Отдельные собеседники Bloomberg указывают, что в 7-й пакет санкций ЕС против России может войти разблокирование транзита товаров из России в Калининградскую область, что привело к очередной напряженности в отношениях между Москвой и Вильнюсом. Микола Вольківський, політолог міжнародних, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Микола, вітаю вас. Салям алейкум. Алейкум ассалам, доброго дня, вітаю. Доброго дня. Пане Микола, я вас чую? Так, чую, не бачила, зараз бачу. А, пане Микола, вы, если я не ошибаюсь, были на саммите Североатлантического альянса в Мадриде, где встречались и общались с многими политиками западного истеблишмента. Как вам? Ну, можу сказати, що це історичний саміт і дуже багато гарних результатів, на мою думку, він приніс для України. Зокрема, ми знаємо, що окрім самого саміту ще відбувався Public Forum з 28 по 29 число. Ну і за лаштунками саміту, саме в кулуарах, мені вдалося поспілкуватися з відомими політиками на тему України, як вони оцінюють взагалі перспективу майбутнього входження України до Альянсу і чи буде взагалі це реалізовано найближчим часом. Ну і можна сказати, що поспілкувалися вже з майбутніми претендентами на нового генерального секретаря НАТО, тому що ми знаємо, що Єнс Столтенберг вже в жовтні місяці залишить саме цей пост і буде новий генеральний секретар. І це, як нам повідомили, буде вперше в історії Альянсу жінка. І є декілька претендентів саме на цю посаду, і саме з ними спілкувалися. Ну, також вдалося поспілкуватися з прем'єр-міністром Великобританії Борисом Джонсоном і взагалі про перспективу наших білатеральних стосунків і яка є взагалі перспектива на наших взаємовідносин України і Великобританії. І тому я думаю, що також цей прогрес він буде і далі продовжуватись. І можна сказати, що навіть Ердоган, який завжди послідовно проводив таку думку, що він є більш нейтральним в тих чи інших позиціях, зараз також показує свою позицію і підтримує Україну. Ну, можна сказати, що 28 числа ніхто не очікував те, що Ердоган дозволить і прийме, і підпише умову між Швецією і Фінляндією. Після того зовсім інше формат взагалі самого НАТО відбувався. Ну і спілкувався і міністром закордонних справ Фінляндії, і Анна-Лей Лінде Швеції. Тому я думаю, що перспектива є. Побачимо. Ми знаємо, що наступний саміт уже відбудеться в Литві. Сподіваємося, що він буде в якомусь іншому форматі. І я думаю, що це призведе до якихось позитивних результатів. На жаль, таких офіційних представників України, окрім пана Жовкви і пана Кличка, я не помітив на саміті. Бачив в кулуарах також депутата Гончаренка, але так багато представників України не було. Тому можемо сказати, що саме офіційна частина закінчилась, позитивні результати є, і всі політичні лідери, зокрема навіть
в Мадридській декларації дуже вагому роль віднесли Україні, і під номером 4 саме послідовно в декларації підтримують Україну і президента Володимира Зеленського. Скажите, вот вы сказали, что имели возможность пообщаться с премьер-министром Великобритании Борисом Джонсоном. Долгое время обсуждался возможный военно-политический союз Украины, Великобритании и даже стран Восточной Европы. Вот какова перспектива этого вопроса? Увидели ли вы, возможно, готовность у британского премьера на этот шаг? Я, на жаль, не спілкувався, але я знаю, що такі ідеї існують. Ми пам'ятаємо це на рівні міністрів закордонних справ. Спочатку прослідковувалось, але ми пам'ятаємо, що хворіла міністерка закордонних справ Великобританії на ковід, і вона не встигла приїхати на підписання тієї умови. Це було, якщо не помиляюся, за 3 тижні до початку відкритої російської агресії, війни проти України з боку РФ. Але я думаю, що до цього альянсу готові, тому що навіть в своїх думках він є послідовним, Борис Джонсон, що окрім колективної безпеки, яка є на рівні НАТО, потрібно створювати нові союзи. І той союз, який тоді був активно говорився між Варшавою, Лондоном и Киевом, он и актуальный. И последний вопрос. НАТО в своей новой стратегической концепции до 2030 года, я так понимаю, что он сорвался, телефонный видеозвонок с Миколою Волківським, політологом-міжнародником, який був з нами на прямому зв'язку. Да, я так понимаю, что у нас небольшие технические неполадки, но мы продолжим с ним нашу беседу в следующих эфирах. А я же перехожу на крымско-татарский язык. Сайгыл аркадашлар, АТР телеканалынан яйнана девам этеміз. Вемен студиямызға тешриф буйрған мусафирымызны селямламақтан мемнюным. Ве біз умумен алғанда бұл саваш шарайтлерінде Крым-татар қоранталары, айлелері ве чешет түрлі медени мерkezlerinin ве тешкілатлардың фаалиетлері ақында лаф етежекміз. Малюм олғаны Узыре Украинаның пайтақты Киевде Крым айлесі деген бойлы культур мерkezimiz, Крым-татар культур Медениет мерkezimiz бар. Ve onun reisi Hanife Hanım Kurtiyetova stüdyamızda musafiri. Selamun aleyküm, hoş geldiniz. Aleyküm selam. Hanife Hanım, elbette ki sizin demek teşkilatınızın faaliyeti hakkında sohbetimizge geçmezden evvel men şahsen sizin 24 fevral konu bu savaşını hangi bir şekilde karşılağınızı öğrenmeyi isterim. Siz için bu böyle beklenilmez bir şey oldu mu? Aslında herkes bunu söyledi. Herkes savaş için söyledi ama kimse inanmadık. Bence etrafta benim tanışlarımız kimse buna inanmadı. Tek bir gece önce, savaştan önce biz bunu anladık ve bazı şeylerini biraz hazırlamaya başladık. Kimse o gece uyuklamadı ve sabah erte bu patlama seslerden hepimiz bunu duyup anladık. Başka bir hayatımız başladı. Ama bundan evvel böyle tahliye, evakuasyon ile ilgili bir hazırlık işleri yapılmaganıydı. Yani olğanı ki bu Kırım ailesi teşkilatı faaliyetine devam etmeye çalışacağız ve savaşa hazırlık yok idi, doğru mu? Yok, hiçbir hazırlık yok idi. Biz farklı etkinlikler yapaydık. Kırım Tatar Telekun'u yaptık. Sonra 23 fevral bunu Mançili Cihan Hatıra Kunları. Biz tek işleyen ve hiçbir aklımızda yok idi ciddi cenk başlanacağını. Hiçbirimiz beklemedik bunu. Mına siz işgal etilgen Kırım'dan bizler gibi koçken bir insan olarak, Kırım'ın işgalini körgen bir insan olarak, şimdi Kiev'de bu patlama seslerini eşitkeniniz ve artık Kiev etrafında Rus işgalcilerinin kirgenini öğrengenizden sonra ne hissettiniz? Tabii ki bunu herkes şimdi söyler. Büyük korkma herkesin oldu. Aslında bizim Kırım Tatar halkımız o kadar şey kurdu. Şimdi korkmaya da bir şey kalmadı gibi. Ama patlamalar yine de ömrümüzde de olmadı. Birinci, hepimiz korktuk. Herkesin aklında tek balalar vardı. Balalarımız da çok korktu ve aklında nereye onları saklayacağımız, nasıl, ne yapacağız ve
tek o dahalar tek o aklındaydı. Sonra demek benim anlağanım üzere demek savaş başlaganından ilk günlerde çok büyük bir ajitaj var idi. Her taraflama, herkes kayda ketmeyi ne yapma suallerle meşgul edi ve benim anlağanıma göre sizler de elbette ki kayda nasıl şekilde ne yapmak sualleriyle artık uğraşmaya başladınız. Kırım ailesi teşkilatı koç etti mi? Nasıl oldu Kırım ailesi? Aslında biz 3 gün düşündük. Herkes saklanıp gitti nasıl Kiev'de ne olacak ama sonra 3. günü anladık endi imkansız bu Kiev'de kalmaya. Aslında doğru değil. Ballarını kurtarmaya gerek ve Lvov'a çıktık. Birinci biz dostlarla beraber Lvov'a çıktık. 2 gün yolumuz edi. Bu Kırım ailesine dahil olan bütün ailelerle mi beraber ya da herkesin laf ettiniz? Nasıl bu organize işleri olup geçti? Aslında gece men yazdım Kırım ailesinin bir grupaga. Herkes şeylerini hazırlasın. Ve ondan sonra hepimiz düşünmeye başladık ama herkes bunu kararını almadı. Bugün gideceğim, yarın gideceğim. Herkesin aklında ya bitecek ve o yüzden biz hepimiz bir günde gitmedik. Mesela biz ve birkaç aile beraber geldik. Bazı insanlar bir günden sonra gittiler, bir haftadan sonra ama Lvov'a gitken zamanda endi milli meclisimiz böyle bir kararlar almaya başladı. Başka birileri Kırım Tataraylarını çıkarmak için ve endi 2 günden sonra böyle Türkiye Büyükelçilikten beraber bu otobüsler hazırlanmaya başladı. Ve birinci 2 otobüsün bizim de gruplarımız çıktı. Ama Kiev Büyükelçiliği yani bu Kırım Ukrayna'da bulungan Türkiye Büyükelçiliği evet, onlar Çernievski'ye gitken ediler. Onlar sonra gittiler. Onlar birinci günleri de gitmediler ama otobüsler Lvov'dan hazırlamaya başladılar. Onların desteğinden Türkiye'ye. evet Türkiye'ye hem onların vatandaşları çıktı hem Kırım Tatar aileler çıktı ve Ukrayna vatandaşları da çıktılar. Bu tahminen ne kadar aile aslında Kırım ailesine dahil yani teşkilatta ne kadar Kırım Tatar ailesi var? Bakınız bu kalabalıkta ben herkese söyledim. Ben de Kiev'de kalmanız çıkmaya mecburuz. Çünkü aslında Kırım ailesi bu daha çok Kırım Tatar asker aileleri. Elbette onların bizim işte tüm erkekler burada Kiev'de kaldı. Kim nereye asker şeyden mecbur gittiler ve tek bizim kadınlarımız, bağlarımız kaldı. Şimdilik 70 balamız Türkiye'de 70. Bazıları bu kalabalıkta kimse doğru anlamadı ne yapmaya. Bazıların dostları, tanışları var. Almanya, Polonya böyle gittiler. Ama çoğusu 60-70% şimdi Türkiye'ye. O günleri biz Türkiye'ye gittik. Bu demek bütün esasen kadınlar balalarını alıp sizlerin de desteği yani bu organize işlerinin Türkiye Cumhuriyeti'ne geçti. Elçilikten de yardım Evet. etti. O birinci günleri tek 3 Kırım ailesi Horanda menden beraber gitti. Başka bizim Kırım Tatarlar da çok var idi. Biz hepimiz beraber 2 gün Türkiye'ye gittik. Birinci şehir bu Edirne şehriydi. Bu sınıra yakın bir şehir ve orada bizim göçlerisi karşıladı ve tek o dahalarda biz biraz özümüze geldik. Nefes aldınız. Evet, çünkü 2 gün Lvov'a gittik, 3 gün sakladık Kiev'de, sonra 2 gün da Türkiye'ye yol. 5-6 gün kimse yuhlamadı, kimse rahat hiç olmadı ve o Edirne şehri göçlerisine karşılanı hiçbir vakit unutmamız. Ya balların vaziyeti nasıldı bu dönem aslında bu 5 gün içerisinde çok mu ballar aslında zorluk yaşadı? Evet, ballar en çok korktu ve biz de onlarını kurtarmak için böyle kararlar aldık. Mesela biz hepimiz böyle büyük bir insanlar, biz korkmaz edik. Mesela ben de kalmak isterdim ama bağlarımız var. Onların korkuları, bazıları böyle laf etmeye de olmadı. Korkudan öyle de şeyler kurdu. Sirenler çaldı. Sirenler çaldı. Herkes böyle bir bağırdı. Çünkü ya bu hiç beklenmegen, hiç anlamagan bir yanı bir ömrümüz başladı. İşte bunu şimdilik de anlamayık ama Edirne'de işte anladık. Çalışma hepimiz gerekmez. Milli Meclis biz Lvov'da, sonra bizim genel merkez Kırım Tatar dernekleri Türkiye'den, Namık Bey, Mukriben Bey, onlar da Ankara'dan bu işe büyük bir hol tuttular. Çünkü bizim insanlarımızı karşılamaya gerekti. O zaman yok idi öğrenci yurtlar, birazdan
bizi otele aldılar. Sonra öğrenci yurtlar endi başladılar hazırlamaya ve göç teresine ben de böyle bir yardım etmeye başladım. 2 hafta her gün yeni otobüsler geldi. Ve o da arasında bizim Kırım ailesi de geldi aileler. Böyle farklı şimdi Kırklareli şehrinde ve Edirne'de 2 yerlerde bizim işte semedeşlerimiz yerleşti. Onların arasında elbette Ukraynalılar da vardı. Şimdi bu Edirne, ilk evvela Edirne şehrine Edirne. gittiniz. Sanda Kırım Tatarlarının mevcudiyeti çok mu asıldı evvelden yaşaganlar? Çünkü benim bilgenime esasen koç etkenler bu Eskişehir taraflarına kettiler. Ziranda hem bizim dernegimiz çok faallerden biri. Hem de anda Kırım Tatarlar da çok yaşar. Edirne'de var Kırım Tatarlar ama çok değil. Ama aslında bizim Kırım Tatar tarihi için de Edirne böyle bir tarihli bir şehir. Biz onda 2 hafta olduk. Sonra endi kararlar Ankara'da alındı ve Eskişehir'e ve Bursa'ya tüm Kırım Tatarlarını oraya otobüsler alıp getirdiler ve bizim Kırım ailesi Eskişehir'e başlandı, toplandı. Biz bir öğrenci yurtta 2 hafta içerisinde bütün Kırım ailesi aileler topladık. Bu demek Kırım ailesine dahil olan balalar 70 kişi şimdi Eskişehir'de bulunalar. Bu tahminen ne kadar aile? Şimdi 100'e kadar kadınlar ve balalar beraberlikte. Umumen kadın ve balalarının sayısı 100 kişi. 100 kişi. Evet. Ya kayda kalalar Eskişehir'de anda nasıl bir aslında yaşama şartları nasıl? Üniversitetin öğrenci yurtları var. Güzel sular, güzel şartlar pek güzel. Bence herkesin bir ailesinin, herkesin ayrı odalar var. Odalarda da her şey var. Yaşamak için bence çok güzel. Sonra 3 kere yemekler de verirler. Aslında istesen de uzun da pişirebilirsin. Endi bazı şeyler, malzemeler herkes getiriyor. Bu arada ben göç teresine de büyük teşekkür bildirmeyi isteyeyim. Hem Eskişehir'e göç teresinin hem de bizim Kırım Tatar dernekleri. Çünkü Eskişehir'de 4 tane dernekimiz var. Pek çok Kırım Tatar halkı. Orada ve şimdilik endi 4 ay her gün birisi geliyor. Her gün. Hem göç deresi tek işlemek için değil. Onlar böyle bir büyük bir samimi insanlar. İnsanlık büyük var. Çünkü tek onlar değil, onların aileleri de geliyorlar. Bizi böyle bir moral destek yapmak için. Aslında en büyük manevi moral desteği bu bizim göç deresi ve Kırım Tatar dernekler. Aslında böyle ahır bir siyasi sual vereceğim aslında. Zira Türkiye Cumhuriyeti'nde malum olğanı gibi mülteciler yani migrantlar ile bağlı çok ciddi sorunlar ve problemler var. Sizler de onu bilirsiniz. Hususan 2015 senesi Suriye'de yüz vergen demek cenk neticesinde Türkiye Cumhuriyeti'ne çok fazla Suriye vatandaşlara koç etmek zorunda kaldılar ve bu hakikaten de Türkiye'de şimdi böyle siyasi problemler sırasında ilk durgan problemlerden biri. İşte Ukrayna'dan insanların tahliyesi, Türkiye'ye gelgenleri anda nasıl aslında karşılandı? Hususan Kırım Tatarlarının karşılanması nasıl oldu? Çok mu farklanan misal olarak bundan evvel gelgen diğer mültecilerge yapılgan binayen demek bu bakışlar ve bizlerge Ukraynalılarga, Ukrayna vatandaşlarına bakışlar. Siz bunu fark ettiniz mi? Belki yok, bilmeyeyim. Bence Türkiye devleti tabii ki bu Kırım Tatarları, Ukraynalılar onlar beklemedi. Biz gibi kimse bu Cengiz Savaşı beklemedi. Ama onların gerçekten büyük tecrübeleri var. Suriye'den, İran'dan çok insanlar geldi. Ve bence onlar kısa zamanda bu öğrenci yurtları her şeyini hazırladı. Çünkü hem Bursa'da hem Eskişehir'de bu yana binalar. Biz kırdık yaşama yerleri, hiçbir kimse daha yaşamadı onlarda. Ama o kadar küçük zamanda her şey hazırladılar. Mesela biz Eskişehir'e gelgen zamanda biz ayrı böyle depo odalar hazırlandı. Bizim derneklerle beraber hem su hem bilmem her şey gereken şeyler hazırdı. Mesela biz gece geldik ve 2 saat içerisinde her 10 dakika bizim kapımıza birisi şey yaptı. Bu sizge su, bu sizge bu malzemeler, bu sizge havlular bilmem. Yani çok yaxşı münasebet edi demek. Evet, ben bilem ki bu dernekler de yardım etti. Her şey yaptılar ve bizim için o kadar bu nasıl diyeyim hepimiz canlı olduk. Çünkü aslında Türkiye halkı en yakın kardeşlerimiz. Ve bu günlerde de
o kadar sıcak bizi karşıladılar. Aslında Eskişehir'de bu çok videolar var. Güllerden beklediler. Göçlerisin galiba herkes personalı. Bu bilmiyorum 20-30 kişi karşıladı. Otobüslere kırıp bizim valizalarını alıp mesela biz aramızda mışıklar vardı herkes. Onlara bile yemek getirmeye çalıştılar. İşte bizi böyle bir sıcak hocalarına aldılar. Biz bunu duyduk. Bu hakikaten de takdir etilgen bir şey ve bizde bizim demek kardeşlerimizge ve sizlerge yardım etken de Türkiye Cumhuriyeti hakikaten de çok mühim hareketler yaptı ve biz bunu koruyoruz. Hem de siyasi arena, diplomatik arenada yapılmaya da devam etti aynı zamanda. Şimdi Kırım ailesi Türkiye'de bulunuyor. Ya faaliyeti devam ettirilir mi? Ziramında Kiev'de bulunduğunuz vakit siz her daim çeşit türlü tedbirleri, etkinlikler, aksiyalar bilmeyeyim. Balalar için çeşit türlü dersler, hem ana dili dersleri, hem tarihi dersler, hem oyun dersleri olsa yani medeni sahada yapılgan faaliyetler var idi. Şimdi bu faaliyetlerin devam ettirilmesi ihtimali var mı? Yaparsınız mı Türkiye'de? Şartlar yaratıldı mı? Evet yapamaz. Aslında ben birinci günden bunu söyledim. Bana sağ olsunlar herkes telefon açtılar. Biz Kırım ailesi olarak Türkiye farklı teşkilatlardan çok çalıştık. Mesela yurt dışı Türkler Akraba Topluluklar Başkanlığı, TİKA, İnstitut Emre. Biz böyle bir her vakit birlikte çok ortak projeler yaptık. Güzel çalıştık. Onlar herkes aradı ve ne yapmaya, ne destek yapak. Ben tek bir isteğim edi bizim Kırım ailesi bir binaya toplanız lütfen ve biz derslerimizi devam edelim. Şimdi tek Kırım Tatar dili değil. Şimdi hem Türk dili erkun hem Arap dili Kur'an öğretmeye başladılar. Sonra Eskişehir'de güzel bir Osman Gazi Üniversitesi var. Orada kültür farklı dersler var. Müzika, piyano, bilmem, ritim, oyun, farklı dersler ve bizim balalarımızı erkun arabalardan alıp o dersleri getiriyorlar. Ve balalarımız aslında boş zamanları pek az. Ve ben buna pek seviniyorum çünkü ya hocalar mı, olar da mı koçtusu Kırım ailesinin hocaları desek, derslerini bergenler? Birkaç hocamız geldi. Hepsi değil. Onlar devam ettiler ve onlardan da gayrı Türkiye'de hocalar yardım ettiler. Türk dilini dedim, Arap dilini, resim. O kadar çok farklı dersler var. Bunu hem göç dersi yardımın oldu. Hem orada Eskişehir'de böyle bir kadın teşkilatı var. Onlar da yardım ettiler. Hem İnstitut Emre. Burada Kiev'de de çalışan İnstitut Emre. Hem Ankara'daki onların genel ofisleri. Onlar hem kitaplar getirirler bizim yurtlara. Hem hocaya getirirler. İşte bütün dersler devam edilir. Aslında bilesiniz, ben şimdi ne düşündüm? Aslında bu yıllarca bizim laf etkenimiz ve müzakere etkenimiz bir problem. Kırım Tatar tilinin gençlerimiz arasında inkişaf etmemesinin esas problemlerinden biri bu muhitinin olmağanı dep aytaydık bizler. Her daim da hocalar şüphesiz ve çeşit türlü demek Kırım Tatar tili hocaları da bunu her daim ayta edilir. Yani Kırım Tatar tilinin inkişaf edilmesi, ilerlemesi, öğrenilmesi, çeşit türlü neologizmlerinin veya arhaik sözlerimizin gayridan tıklanılması ve kaytarılması için her daim ana tilinde laf etmek zaruriyetindemiz dep aytaydık ve fakat muhit olmağanı sebebinden inkişaf her daim daha da zorlanaydı. Şimdi Kırım Tatar'ında bulungan Kırım Tatar gençlerimiz ki Kiev'de muhit anlaşıla ne yazık ki büyük yoktur Kırım'da olganı gibi Kırım Tatar tili derslerini vermek, balalarga bu tilini aşlamak sizler için de her daim böyle bir zor bir şey edi. Zira balalar dersten çıkan sonra dışarı geçerler mında Ukrayin, Rus tili ve fakat şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde bulunmaktalar ve benim anlaganyma göre andaki onların bulunması aksine til muhitini yarata doğru mu anlayayım ya da kendi de farklı mentalite olsun, til olsun ve ilahri. Bunu siz nasıl görüyorsunuz? Çok doğru aytasınız Gülsüm. Ben aslında diyeyim ki o kadar zor yeni bir Kırım Tatar halkının için sayfası açıldı hepimiz için. Ama bu zor bir günlerde bir iyilik göreyik. Bence bu tek bu iyilik var. Hem de Eskişehir'in Kırım Tatar halkı pek çok. Onlar gelirler. Hem bu orta oldu. Tek balalar için değil. Bizim hepimiz için
Kunde hepimiz Kırım Tatarca laf etemiz, Türkçe laf etemiz. O da bize en yakın dil Türk diline. Elbette bu ortamda böyle bölümde daha güzel ballarımız dili öğreniyor. Ve ben bunu fırsatını hiç duymak istemedim. O yüzden pek çok dersler var. Hem de mesela Osman Gazi Üniversitesi'ne gittiğim zamanda bütün oyun tüm dersler onlar laf ederler Türkçe. Türkçe ama Eskişehir'de aslında daha çok Kırım Tatar dilini de duyarsın. Çünkü başka bir şehirde öyle olmaz ama Eskişehir'de var. Şimdi bizim rejissörlarımız ekranlarımızga böyle bir videonu çıkardılar. Bu benim anlaganyma göre Kırım ailesinin Türkiye'de teşkil etkeni, işte siz teşkil etkeni böyle bir tedbirler oldu mu? Nedir bu bizge tafsiyatlıca tarif etiniz lütfen? Aslında biz kelgen zamandan farklı etkinlerge hoş olduk. Başta kıyafetler yok idi, sonra kıyafetler de geldi. 18 May miting var idi Eskişehir'de, ballarımız iştirak ettim. Bu şimdi videoda Osman Gazi Üniversitesi'nin orkestra konserti var idi. Biz de oraya hoş olduk. Beraber yaptık. Bu depreş Eskişehir'de ve farklı hem Ankara'da hem Eskişehir'de hem İstanbul'da farklı etkinlikle biz hoş olduk Kırım ailesi olarak. Yani bu davet edilir bu teşkilatlar sizden, doğru mu? Evet. Hem de Eskişehir bu hocalar ve Emine Hanım elbette bunu da söylemek istedim. Sağ olsun Emine Hanım Erdoğan, onlar da program yaptılar. Bizim bağlarımızı iftara aldık. Bizim mektebi davet ettiler ve birinci günden savaştan onun yardımcısı bana telefon açtı ve nasıl yardımlar, ne yapmaya gerek her vakit laf ettiler. Yani böyle çözülmegen sorunlar olup da onun yardımı ile çözülgen çok şey oldu mu sorunlar? İşte bence bu Eskişehir'de bir yere toplanganımızı Kırım ailesi onların da yardımı oldu. Ve şimdi başka da programlar hazırlayacağımız beraberlikte ve bence yakın zamanda belki yine de mecbur olacağımız Türkiye'ye kalmaya bazı da aylar ve Türkiye'ye okula gidecekler bağlar. Türk mekteplerine varacaklar. Çünkü evet 2 aydan bu savaşın durumu bitmesi mecbur olacağımız oralarda kalmaya. Aslında hiçbir kimsenin aklında yok kalmak orada. Ne kadar güzel bizim kardeşlerimiz Türkiye'de olmasa da herkes Kiev'e ama daha çok Kırım'a herkes kayıtmaya hazır. Kısmet olsa, Kırım serbest olsa. Ama şimdilik bunu da anlayık. Belki 2 aydan bizim ballarımız Türkiye'ye okullara gidecekler. Ya Türkiye'de tahsil seviyesine nasıl kıymet kesiyorsunuz? Şimdilik biz o kadar da pek güzel bilmeyik ama yine de bir şekilde hem Ukrayna online dersleri katılacağımız hem de Türkiye'de okula. Çünkü bu da bir imkan olacak. Hem daha çok dilini bilmek için hem de yine de Ukrayna online mektebinden de uzak durmayı istemek. Çünkü ballar haytacaklar. Evet. Herkes haytacak. İşte bu da biraz şimdi pek yaxşı anlamayız ama çalışamız. Buna çalışamız. Aynı zamanda siz dediniz ki genel olarak Kırım ailesi teşkilatının aileleri bu asker aileleri deyip şu mesele etrafında da biraz laf etmeye isterim. Asıl da çok mu demek bunda savaşkan ve bu ailelerinin reisleri olan Kırım Tatarlar olsun veya başkaları. Bu erkekler esasen savaştalar mı? Evet, savaştalar. Ben degenim gibi 70%'a yakın bizim bu asker aileler. O yüzden onlar Kırım'dan da çıktı 14. senesinden. Kimse çıkmaz dedi. Bazı zaman böyle bir söylerler, niye çıktınız Kırım'dan? Ya bazıları ya da devlet Ukrayna'da çalıştı ya da asker olarak nasıl olarak kalacaklar? Elbette ve şimdi biz hepimiz en çok hasiyetimiz bu. Burada erkeklerimiz bunu açıklamayız. Nasıl isimleri aytmayık. Evet. Herkesin bizim ailelerimiz Kırım'da var. Biz bunu korkamaz ama Allah'a çok şükür şimdilik yaramay haberleri yok. Tek bir bizim Kırım Tatar aileden bir hürmetli insan için de haber yok. 2 aydan beri Donetsk'ta bada gitti. Yoktur haber. İnşallah sağ olur. İşte 4 ay bizim babalarımız öz babalarını görmedi. Ve bu
en büyük bir hasiyet. Çok dualar, herkes dualar yapar. Bizim odalarımızda toplanırlar. Hem de böyle bir video yollayımız destek yapmak için. Çünkü bütün zorluklardan çok bu böyle bir hasiyetler. Hem tanışlarımız, o kadar çok insanlar, hem Ukraynalarda tanışlarımız cenkte. Aslında hepimiz gurur duyamız. Hem Kırım Tatar halk parçası olarak hem Ukrayna vatandaş olgan için ne kadar zor olsa da ne kadar kıyın her vakit bizim aramızda bir aile var. Onun hem ahayı hem onlar asker aileden. Şimdi bu Sivila Hanım bizim aramızda ve onların ailelerini ben her vakit örnek gibi söyleyeyim. Çünkü hepimiz Kırım'a geldik sürgünden sonra. Onlar da evlendiler ve birinci kızları Kırım'da doğdu. Sonra 14. senesi işgal. Onlar Ukrayna'ya çıktılar. İkinci kızları burada doğdu. Şimdi savaş cenk başlandı. Sivila 8 aylık yaraklı. O da yola bizim aramıza geldi ve üçüncü kızını Eskişehir'e doğdu. Ve ben bunu herkese söyleyeyim. Bu bizim Kırım Tatar halkın durumu anlata. Ne kadar zorluklar her bir nesil Kore hepimiz ve ne vakit bunu bitecek bilmeyek ama dayanmak zor. Dayanmak zor ve diyeyim ki tek Kırım'a geldik, tek rahat biraz yaşamaya başladık, yeni işgal, yeni çıktık. Her şey sıfırdan başladık. Mesela ben o kadar büyük bir boşluk duyam. Hiçbir vakit öyle yok idi. Eller böyle bir şey yapmak istemezsin. Ama yine de bağlarımız böyle bir motivasyon verir çalışmak için. Böyle. Zor. Ama bu savaş aslında diğer taraftan Kırım'a kayıtmak için bir imkan oldu bizge dedi. Biz bundan evvel dedik ki eğer ki Putin saldırsa belki de bizim için bir şans olur ama Putin saldırmaz. Çünkü bunu anlay o da belki biledir bu savaş başlasa artık geri adım atamayacağını ama başlattı bu savaşını. Bu ise Kırım'ın işgalden kurtarılması için bir fırsat olganını şimdi herkes aytasız. Nasıl görüyorsunuz? Biz de aynı görüyoruz ve büyük ümitle yaşayımız. Ben dedim ki biz tek Kiev'e değil, biz hepimiz Kırım'a hazır gitmeye. Bizim vatanımızda hiç başka bir fikirlerimiz yok. Bizim başka vatanımız yok. Tek Kırım var ve hepimiz inşallah duaları yapamız. Kırım serbest olsun. Bizim Kırım Tatar halkı işte mesela oraya da cenkse bizim Kırım Tatar halkı büyük zorluklar görmesin. Biz bunu hem hasiyet etmemiz ama bilemiz ki orada da bizim cemaat savaşını orada bitkeni bekley, zaferi bekley ve bütün Kırım Tatarlar kısmet olsa orada toplanır vatanda ve yine de bunu söylemek isteyeyim. Eskişehir'de neden Kırım Tatarlar çok? Onlar da Rus tarafından birinci işgalden gitken Horandalar, bütün köyler var. Kırım Tatar köyleri. Onlar özlerini Kırım Tatar dep adlandıralım. Evet. Böyle asimile olgan değiller mi? Nasıl? Elbette 100 seneden sonra onda yaşasan elbette o kadar yakın diller, kültür her şey öyle de ola ama benim görgen aileler onlar Kırım Tatar aytalar. Hem de tilleri yine de sakladılar Kırım Tatar tilleri. Mesela daha çok saklamaya gerek, daha çok dersler yapmak gerek. Ben de pek isterdim buna belki küçük bir yardım olsa yapmaya ama o kadar güzel Kırım Tatar insanlar orada yaşıyor Eskişehir'de. Ben bilmiyorum hiç yorulmadılar 4 ay her gün gelmeye. Her gün orada bir güzel bitamız var. Çok yaşlı bitamız ama işte uzun pensiyanı getirip bizim bağlarımıza vermek istiyor. O kadar can yürekten yaşayan insanlar. Yine de onlara herkese pek çok sağ ol etmek istiyorum. Devletten bir maddi yardım var mı ya da sadece? Ya devletin bu yurtlar birinciden sonra kimlik verilir. Kimlikten de hastahaneye gitsen doktorlara her şey bedava ilaçlar alabilirsin. O da bence büyük bir destek. Okula gidersin, araba verirler, işte ballarına farklı kitaplar getirirler. Bence şimdi o kadar hiçbir şey ihtiyacımız yok onda.
Büyükten teşekkürler. Çok sağ olun Senifе Hanım. Stüdyamızga kelip sorularımızga cevap bergeniz için Allah işlerinizde kolaylık versin. Sağ olun. Anife Kurtiyetova Kırım Ailesi Medeni Merkezi'nin yol başçısı stüdyamızın musafiri eddi. Saygılar arkadaşlar. Men sizlerden sağlıklaşmayayım. Şimdi Zaman informasyon programması yayınımızına devam edeceğiz. Sonra bu stüdyaya kayıtacak ve yayınımızga bağlanacak musafirlerimizle hususan adet üzere Rifat Ağa Çubarov'nen biz sonki hadiselerini müzakere edecek. Hatırlı olunuz. Görüşkence.